Сергію, дружина юних пожежників, команда Кадри! Отож, давайте привітаємось! Вітаємо тата! Вітаємо маму! Вітаємо Барака Обаму! Вітаємо уряд український! Для вас тут маленька Кабінська! Руку допомоги. Лише в нього на стінах в кожній кімнаті є план евакуації. Тільки в нього код під'їзду 101. Лише в нього замість душу стоїть пожежний кран. Фраза «гори, гори, ясно» звучить непереконливо. Лише він своїй коханій дарує своє палаюче серце. Шукайте в кожній пожежній частині мужнього рятівника Петренка. Ще не мала нам чисті вади ліс і гори, всього вдох стає. Люди різні тут живуть, а щось є мовиш нам, що тримає в купі, розлучитись не дає. Для вас дружина юних пожежників команда Кадри! Я знаю, тому що це дуже важливим у наших хлопців. Ваші перемоги. Сьогоднішній чудовий день Святого Миколая. Нам дуже приємно брати участь у величному заході, приурочений цьому чудовому святі. Саме нашій команді і всім виступаючим дуже приємно знаходитися в такій теплій атмосфері, тому що ми виступали сьогодні перед глядачами не тільки Тернопільщини, а ще й з дітьми, перед дітьми, які переселилися до нас із Сходу. Ще це наголошує одне, що діти єднають Україну, що саме за ними майбутнє держави. І також наша команда «Дружини юних пожежників» Кадри безпосередньо активно бере участь у пропаганді пожежної безпеки. Саме ми закликаємо усіх дітей під час новорічних свят прагнути дотримуватись її, звичайно, дивитися за своїми молодшими братами та сестрами, відповідно, щоб не скоїли ніякої біди. Якщо сталася біда, то, звичайно, потрібно телефонувати на 101. Ми раді, що ми донесли хоч частинку якоїсь теплоти в душі дітей, які знаходилися в залі, безпосередньо. Прагнемо надалі співпрацювати із Державною службою надзвичайних ситуацій. Ну, наша команда називається «Кадри». Ми досить молоді, нам 3 роки. Ми участвуємо у різних фестивалях, показуємо КВН. Під час своїх виступів, ну це залежно який конкурс, ми, наприклад, на цьому конкурсі ми хочемо показати, що потрібно бути обережним, потрібно, якщо сталася якась пожежа, то не потрібно панікувати, а знайти 101. Тому що якщо панікувати, то може статися тільки гірше. А також ми хочемо закликати дітей не гратися з сірниками, тому що це часто приводить до поганих випадків. Відповідальність рятує